Ви бували біля вольєрів із хижими птахами. Саме тут вашу увагу обов'язково привертають крупні білосніжні пернаті. Сьогодні ми будемо говорити о дуже цікавих птицях сімейства ястребиних отряду соколообразних. Це стерв'ятники. Дуже примічательна і достатньо яркая птиця з такою запам'ятаючою внешністю. Дорослі стерв'ятники мають майже суцільно біле забарвлення, тільки махові пера чорні. Навколо дзьоба – гола шкіра оранжевого кольору. А от молоді представники виду – темнобурі. У природі від інших хижих птахів ці відрізняються характерним силуетом та білим забарвленням. У Миколаївському зоопарку красені утримуються достатньо давно. Дана група появилась у нас в кінці 20-го віку, вже так можна сказати, вони народились. Дві птиці в Азербайджані, а дві в Узбекистані. І ми отримали з цих зоопарків цих замечательних птиць, і от вони тримаються з того часу в нашій такій небольшій групі. У цій групі три самички і один самець. Та нащадків у них поки що не було. Вони навіть не робили попытки строїти гнізд, живуть в своє удовольствие, з великим ентузіазмом відслідують все, що ми їм пропонуємо. Ці пташечки не тільки гламурненькі на вид, а ще й, здається, дуже милі за характером. Вони дуже любознательні, не агресивні, слідять за сотрудниками, які заходять, намагаються во время уборки что-нибудь у них утянуть, наприклад, покопатися в відрі, з яким вони туди зайшли для уборки. Птиці-затейники, яким от все цікаво, вони везде свій клюв всовують і всячески намагаються разнообразить свій досуг всевозможними упражненнями. У природі вони повсякчас проявляють свою кмітливість. Как они добывают пищу, те же яйца они раскалывают. Они знают, как поступить. С большим яйцом кидают на него камушек, а мелкое яйцо само кидают и разбивают его. Они не пытаются его расклевать, используя мощный клюв, как делают некоторые птицы. Кстати говоря, клюв у них не самое такое мощное орудие для того, чтобы что-то раскалывать. Стерв'ятники поширені у південних країнах Європи, Азії, у Північній Африці, живуть переважно в горах та на високих берегових урвищах. Зараз у цієї компанії своя оселя. Тож співробітники зоопарку сподіваються і на появу пташенят. Ми все-таки сподіваємося з часом підібрати ще, або путем обміну птицю на птицю, самца, который бы мог бы сформировать пару с одной из наших самок, поскольку им, в общем-то, немного лет, от 17 до 20 лет. Это самый расцвет их жизни, и они еще полны энергии и силы, еще проживут много-много лет в нашем зоопарке и будут радовать наших посетителей. Знайти их у зоологичному парку дуже просто. Они сейчас находятся на аллее возле отдела приматов, где у нас расположилась группа хищных птиц. Это черные грифы, это грифы-бородачи, это стервятники. Их можно увидеть именно здесь, в нашем зоопарке. У наш час стервятник – рідкісний птах. У всьому світі охороняється законом, внесений і до Червоної книги України. Тож, завітавши сюди, ви можете побачити справжню дивовижу, якої у природі майже не зустрінеш.